Спасибі, що залишаєтесь з нами. Далі про те, як лід руйнує життя, як сніг сходить з асфальтом та скільки доведеться платити за проїзд. В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас в ефірі М-студіо. Підсумкова програма «7 днів». Випуску сьогодні дізнаєтесь про таке. Льодовиковий період, збитки та наслідки. Асфальт розтанув, дороги, що стали напрямками. Ціна квитка, вартість проїзду. Забезпечення та потреби, дошкільна освіта. Лісові клопоти, колегія лісівників. Також сьогодні про те, хто йде працює, про те, хто готується до кроку на межі, про планування бюджету та про євроінтеграційні процеси. Ну і починаємо з теми євроінтеграції. Президент України Петро Порошенко наголосив, що у Брюсселі Україні чітко гарантували надання макрофінансової допомоги, утримання безвізового режиму та початок завершення ратифікації угоди про асоціацію з Євросоюзом. Нагадаю, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман не виключив, що остаточне рішення щодо надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом настане вже в червні цього року. Безвізовий режим для України набуде чинності вже в червні. Візова лібералізація для Грузії набуде чинності 29 березня, для України – 12 червня. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на Брюссель. Тріалог щодо візової лібералізації з Україною має початися 28 лютого, одразу після його завершення. За український безвіз має проголосувати Європарламент, а після цього затвердити Рада ЄС. І на цьому тижні Кабмін схвалив нову концепцію, бюджет плануватимуть на 3 більше років. Міністр фінансів зазначає, документ системно і стратегічно важливий, оскільки запроваджує практику ухвалення середньострокових бюджетних декларацій, змінює політику управління держборгом у бік його зменшення. В уряді кажуть, це все дозволить ефективно використовувати мільярди держбюджету. І в продовження теми бюджетних, точніше народних грошей, адже кожен з нас наповнює бюджет податками. З 1 квітня 2016 року набув чинності Закон України про публічні закупівлі. Мета закону – ефективне та прозоре здійснення закупівель, створення конкурентного середовища та запобігання проявам корупції у цій сфері. Простіше кажучи, закон ухвалили, аби ті, хто має доступ до бюджетних коштів, витрачали їх принаймні чесно. Статтею 9 цього закону передбачений громадський контроль у сфері публічних закупівель. Кожен з громадян має вільний доступ до всієї інформації щодо публічних закупівель, який підлягає оприлюдненню відповідно до цього закону. Редакція М-студіо вже надіслала запити у всі міста обласного значення та райони, аби дізнатися, де, хто, скільки і як витрачає народних грошей. За короткий час нам вдалося зібрати інформацію, що стосується закупівель та виконаних робіт. Ми вже знаємо про те, де внаслідок певних маніпуляцій з тендерними процедурами проводять кошти на медичні потреби саме так, як вигідно зацікавленим чиновникам. Розкажемо і про харчування дітей, і про прикриті зловживання на проведення різних робіт, вартість яких оцінюється мільйонами. Тож слідкуйте за нашими ефірами, аби знати більше про те, хто і як роздерибанює кошти платників податків. І вже традиційно нагадую, у нас працює телефон довіри 067-311-7277, за яким можете повідомити та розповісти про розкрадання бюджетних коштів. І до інших тем. Область знову оговтується від стихії. На Закарпатті через потепління, льодохід, а відтак підняття рівня води постраждали десятки дворогосподарств. Зруйновані переправи, будинки, вода на полях, знищені гектари приватних сільгоспугідь. Однак найбільше вразив випадок у селі Бронька, де впали два будинки. Що стало причиною руйнувань, які, на щастя, обійшлися без жертв? Що довелося пережити людям, на очах яких зруйнувались їхні оселі та втратили все майно? Емоційно від Анни Товт. Зруйновані будинки, знищене майно, розгублені люди, які досі не можуть оговтатися після нищівної стихії. В ніч з 2 на 3 лютого річка Ріка у Бронці вийшла з берегів і завдала непоправної шкоди селянам. Пішов криголам і маємо там железнодорожний міст, де узкоколійка йшла, там маємо міст железнодорожний. На тому мостові зупинилася вся крига. І вона метрів 200-300 до там того верхнього моста, якби став кригола. Вночі, в 4-й годині, був самий пік, бо пішла, якби надійшло ще більше води. Та ту кригу, що стояла десь метрів 300, воно її десь метрів 100 підняло і кинуло якби на ці будинки. Тоді тут було страшно. Будинки, які знаходяться найближче до річки, прийняли на себе головний удар стихії. Люди кажуть, це було як у фільмі жахів. Вода прибувала швидко і несла з собою величезні льодові брили.
самі бачите, кригу викинуло, дивіться на хати, попід вікна вода. Тож було, якщо, а тут, якщо взяти город метр нижче, то було десь метрів два води піднялося. Із цією кригою. Стихія нищила все на своєму шляху. Льодові брили, які стрімко неслися на людські оселі, зупинила хатинка пані Марії. Тої мені скором хапала боса. Утіким цей матрац ухопила, лепавий, туди бехнула, туди утіть. Чуря, то страшно, іде, такої не можеш передати. Чуря, іде така, Марія болиться жива. Ну, та ж які проблеми були. Так ото тут почало хряцкати у возу рисі, двері, там, коли ще бухало. Ото секунда діла. Усю ніч старенька провела у напівзруйнованій хаті, де було повно води і криги. І тільки над ранок син зміг добратися до матері. Жінка була в шоковому стані і не вірила, що жива. Добратися до неї не могли. Брат вже понад рано всіх дібрався, отіті винесли. Вже вона ще бояла, то вже заривалося, вже йшли, вже як є. Спасателі тут ходили, бо вже як її винесли, туди ще догадали, що тут ще жена є в хижі. Ну, пойди, я ця не боялася, так що мене перепудила, що повтягли до Ані, до невістки сина. Та я кажу, господи, ви вмираєте, такий біда. Від будинку пані Марії нічого не лишилося. Не вдалося врятувати тварин. Кури, двоє свиней, коза, яка мала вже на днях окотитися, загинули у воді. Стихія знищила все. Там жити нереально. Добре, що вона жива, а хижа як вже є, що зробимо, ніж не зробимо. Господи, усіх ми були на страшному суді. Отакой зачало овочі, усе плести, криги. Стихія зруйнувала оселю і пана Івана. Одна стіна будинку знищена повністю. У чоловіка немає родичів, які б змогли його прихистити. Єдина близька людина, дружина, померла 4 роки тому. Дожив би, якби не це сталося, вже куди далі. Дожив би, вроді, так, у сільській місцевості таких багато ще хат, що ще б мене... Видержала і видержала. Ти чоловік сам єдин, ні діти, ні жінки, нікого немає, сам один однісінький. Знищена техніка, всі електричні прилади вийшли з ладу, пошкоджені меблі та інші речі домашнього вжитку. 2 газові плити, пральна машинка, 2 холодильники, 1 морозильна камера, пилісос. Ну, такий інструмент бытовий. Та найстрашніше те, що поки питання із житлом для чоловіка вирішується в провладних кабінетах, Івану Іллічу мешкати ніде. Ми звернулися в Довжанську лікарню, там є Якушинська лікарня. Вони готові піти на зустріч на тимчасове проживання там місяць чи 2-3, поки не буде це чи куплене, вони готові взяти на поруки цю людину. Це будинок пристарілий? Ну, так, поки що так. Тож поки що чоловіка прихистила сусідка, а пані Марія, у якої також стихія забрала оселю, живе у свого сина. Ці служби подивилися на діяне і сказали, що, можливо, як варіант, людям буде надана якась допомога матеріальна для того, щоб закупити житло для тих, кого зруйновано, і компенсувати їм те, що втрачено вже цим паводком. Чималої шкоди завдала негода і дошкільному навчальному закладу. Всередині приміщення, кажуть люди, вода була по пояс. Це був єдиний дитсадочок у селі. Його відвідувало близько 70 дошкільнят. Наразі в дитсадочку небезпечно знаходитися. Старий корпус зруйнований повністю. Жителі кажуть, такого лиха можна було б уникнути, якби піротехніки вчасно підірвали льодовий затор на річці. Тобто було не було всякого. Бо вони кали по телевізору з ним, та у півночі і збивали там по лимаках, а той не прийшов. А й прийшов рано, як вже спелося на тим мості, вода ся урвала, та й крига за ним. Якби були ту дамбу пробили, ще з вечора, коли говорилося, коли ся дзвонило голові сільської ради, все кося робило, ото можна було зробити із зарання. 2 лютого, де створилися цей затор, льодовий затор, ми подзвонили в МНС, що така ситуація, але вони, на жаль, сказали, що на теперішній час у них немає підривних тих, і вони ночью виконувати ці функції не можуть. Тому з 8 до 5-6 ранку 3 лютого зробилось такий паводок. Картина після нищівної стихії жахлива. Людям обіцяють компенсувати завдані збитка, тих, хто залишився без даху над головою, забезпечити житлом. Нагадую, відповідно до закону України про захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, юридичним і фізичним особам, які постраждали від надзвичайної екологічної ситуації, відшкодовуються заподіяні матеріальні збитки та надається інша необхідна допомога. Здійснюється відшкодування за рахунок
рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, резервного фонду Кабінету міністрів України, а також інших джерел. Тож, чи отримають постраждалі обіцяне, повідомимо вас вже у наступних випусках новин. А на Мукачівщині від підтоплень та наслідків льодоходу постраждало щонайменше 180 дворогосподарств, хоча з кожним днем ця цифра і зростає. Найбільше постраждало селище Кольчино та населені пункти, що входять до цієї селищної ради. У причинах руйнувань тут представники селищної ради теж вбачають халатність, але Легеза бачила все на власні очі. На Мукачівщині внаслідок водної стихії постраждало близько 200 домогосподарств. Найбільше дісталося селищу Кольчино та населеним пунктам, що входять до цієї селищної ради. Плюсова температура та дощ призвели до інтенсивного танення снігових мас і льодоходу на річці Обавка. Внаслідок крижаних заторів вода вийшла на дорогу, а брили льоду рухалися за течією назустріч транспорту. У години небезпеки всі служби спрацювали злагоджено, зазначає керівник Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Проте вирішальною у ліквідації затору була допомога військових 128-ї бригади та піротехнічної бригади ДСНС. Майже 3 ящики тротилу пішло на те, аби підірвати кригу, адже техніка не могла із цим впоратися. Заключили договір з фірмою ПМК-77. Вони єдині, які мали техніку, екскаватор з великим виносом ковшатом на 20 метрів. Найбільш за все нам допомогла 128-ма бригада. Поліцейські у той час супроводжували підривні роботи, перекриваючи рух автомобілів по небезпечному периметру. Також попереджували водіїв щодо ускладненого проїзду під час критичних годин паводку у Кольчині. Після того, як вода зійшла, льодові брили прибрали дорожники. Я би хотів сьогодні подякувати тим всім людям, які зробили все можливе із неможливого, щоб ситуація стала нормальною. Та незважаючи на оперативну роботу всіх служб, негативних наслідків уникнути не вдалося. Підприємець пан Василь із жахом пригадує день, коли безжальна стихія за 15 хвилин зруйнувала те, що господар наживав десятки років. Льодові брили вагою більше тонни, що несло течією з місцевої річки Обавки, нищили все на своєму шляху. Чоловік радіє, що в той час на подвір'ї не було дітей. То півтора чи хлопчик любить бігати, і то така та крига йшла, айсберги, то воно би його занесло, і ми б його не нищили. Чесне слово, то б було вчора. Льодохід був нещадним, не вдалося врятуватися й худобі. Як видно, на стінах будинку вода піднялася майже на рівень чоловічого зросту. Все, що було на подвір'ї у пана Василя, знищено. А це чимало. Техніка, у тому числі й побутова, інструменти, затопило сарай, підвали, кухню. Та й це не найгірше. Вода пошкодила те, із чого жила велика сім'я. Ресторан, що роками годував родину, відновленню, хоч і підлягає, але збитків завдано чимало. Електроприлади вийшли із ладу, в залі підлога, стіни та меблі і досі мокрі. Це мені треба мінімум місяць. Мої зяті, я будемо працювати, чистити. Згідно із актом, що склала спеціальна комісія при селищній раді, господарству пана Василя нанесено збитків на суму 304,5 тисячі гривень. На другому місці розвалений вщент будинок на вулиці Фрідяшівській, що оцінили у 200 тисяч гривень. Картина просто шокує. Рештки даху тримають лише дверна коробка, сервант та сарай. В першу чергу завалилася середина, сарай. Завалилася ця сторона, де вже хата, пів хати. І потім через декілька минут випала та стіна і ціла остальна криша. У самого пана Степана вдома теж аврал. Льодові завали, під якими ще дві загиблі кози, розбирають. А побутову техніку, що оцінили у кілька десятків тисяч, вже теж можна викидати на смітник. Згідно зі списком спеціальної комісії у селах, що входять до Кольчинської селищної ради, наразі 11 постраждалих сімей. Сума збитків та кількість підтоплених дворогосподарств уточнюється. Збитки колосальні, несподівані. Думаю, буде вище мільйона. Вода потекла і понесла і криги, і так далі. Спричинила досить великої шкоди. Там вона зараз там обраховується, але десь порядка біля мільйона гривень точно буде, якщо не більше. Як зазначили у Мукачівській РДА, збитки постраждалим компенсують. У нас грошей в резервному фонді небагато. Є гроші в вільних залишках, то, можливо, на найближчій сесії, яка буде в цьому місяці, то, скоріш за все, буде виділено якихось грошей на ліквідацію. Але знаю, вже є інформація з області, що всі будівлі, які пошкоджені або зруйновані, будуть відновлені за рахунок обласного бюджету.
Хоч проблема відсутності питної води в селищі порівняно із розваленим будинком здається незначною, але тепер більшість жителів Кольчини ще й переймаються, де її дістати. А бригада швидкої допомоги тим часом роздає людям хлорку із патронами, воду з криниць відкачують ДСНСники. І всю цю метушню із ліквідацією наслідків негоди можна було попередити, переконує кольчинський селищний голова Микола Дуб. Проблема назрівала давно, все ж на неї не звертали уваги. Головна причина того, що сталося, що підтоплено Шелестково, то це місце, де ми зараз знаходимося, тобто водозабор Мукачів водоканалу. Чому ця причина? Минулого року якась львівська фірма зробила реконструкцію даної дамби, перегородили ріку, в тому числі бетоном. Ми приймали різні міри, щоб не допустити перегородження ріки. Але так ріка на балансі управління водного господарства, вони привезли проєкт, узгоджений обласним управлінням водного господарства. Ми нічого не могли зробити. Після критичного підняття рівня води працівники водоканалу намагалися відкрити шлюзи, але спроби виявилися марними. Але так шлюзи приперло кригою. Друге, вони не роботоспособні, нема ніякої можливості вручну відкрити. То не шлюзи, то непонятно що. Якщо у селищі Кольчино на Мукачівщині причиною паводку стали льодові затори, то у Великих Лучках річка вийшла з берегів через банальне сміття. Побутові відходи у переміжку із дерев'яними колодами утворили величезний затор. Ну і далі пряма мова про причини, наслідки руйнівного льодоходу та як бути постраждалим. Перше за 10 років маємо таку зиму. І для нас це дуже важливо, тому що все ж таки, якщо ми ставимо позицію на курорти, в тому числі гірськолижні, то нам потрібно хорошу зиму. Але це тягне за собою певні, зрозуміло, що не проблеми, а питання перед діяльністю органів влади щодо забезпечення безпеки цивільного населення в зв'язку з можливими, скажімо, сніговими лавинами, з можливістю сходження, там, скажімо, паводків, льодоходів і так далі. На сьогоднішній день органи влади або МЧС, яке забезпечує безпеку цивільного населення, не забезпечує свою діяльність у відповідності до норм чинного законодавства. Тому що проблема з льдом, яким є льодоходами, це питання невчасного, скажімо, підірвання динамітом, а вони мають ліцензію на поводження з динамітом, тільки вони. І таким чином, це зрозуміло, що сьогодні десь і голова обласної адміністрації, і органи влади на місцях повинні переглянути, що ж сталося, тому що місця скопичення таких проблем у нас відомі вже давним-давно. Що стосується протипаводкової програми ТИСА, то дійсно вона давно вже не фінансується з державного бюджету, можливо, це в першу чергу передбачено тим, що сьогодні бюджет дуже сильно напружений через військовий конфлікт на Сході, і максимально кількість грошей виділяється на Схід, де треба забезпечити життєдіяльність території і забезпечити безпеку країни. Але не можемо сьогодні відвертатися від цієї проблеми, і десь треба підійматися на рівні Верховної Ради. Але, на жаль, обласна рада так само за багато років не виділила жодної копійки. А якщо взяти, наприклад, минулий рік, коли було значне збільшення бюджетів місцевих, так, надходжень, і дуже багато коштів залишилося на депозитах у банках, а не використовувалися для того, щоб вирішувати нагальні проблеми області, то це вже питання до органів місцевого самоврядування. Шановні, а це що таке? Якщо гроші не використані, то я розумію, що у вас проблем вже немає. А якщо є проблеми, ви гроші не використовуєте, то може ви не вмієте використовувати, бо не бачите власного інтересу. Тоді йдіть з посад. Гроші в бюджеті для того, щоб їх тратити на громаду, а не зберігати в банках. Зберігати в банках громадяни, якщо будуть довіряти банкам. Кабінет міністрів хоче збільшити фінансування на дороги до 35 мільярдів гривень. Як зазначається, відповідних домовленостей було досягнуто під час наради за участі Володимира Гройсмана, голови НБУ Валерії Гонтаревої, міністра фінансів Олександра Данилюка, керівництва «Укравтодору» та народних депутатів. Загалом планують акумулювати на автодорожні роботи у 2,5 більше ресурсів, аніж це було року минулого. Якщо ще кілька тижнів тому водії страждали через слизькі дороги, то з приходом тепла вони стверджують, їздити між населеними пунктами області взагалі неможливо. Асфальт сходить разом зі снігом. Один з прикладів – наша знімальна група виїхала в напрямку села Великі Кум'яти. Один з відрізків шляху тут віднедавна об'їзна для водіїв. Поділилися місцеві з нашими журналістами і кадрами, в яких чітко видно, наскільки якісно ремонтують дороги. Артур Іванчу розкаже більше.
Знаходимося недалеко від Мукачева. Це траса Мукачево-Рогатин. Як ви можете бачити, ця траса в досить незадовільному стані. Саме на цій ділянці середньостатистична яма має 5 сантиметрів. Водії змушені об'їжджати ці ями зігзагами, щоб не пошкодити свій автомобіль. Ну і як вони полюбляють самі ж казати, разом із снігом зійшов і асфальт. Зліва яма, справа вибоїна. Приблизно так нині виглядають дороги. В області, м'яко кажучи, не найкращі шляхи в Україні. Хоча ще недавно раділи, що закінчується їх капітальний ремонт. Але разом із снігом зійшов і асфальт. На трасі Мукачево-Рогатин водії маневрували, щоб не потрапити в вибоїну. Але такі маневри деколи призводять до летальних наслідків. Пункт нашого призначення – село Великі Ком'яти. Віднедавна воно стало так званою об'їзною дорогою для вантажівок, адже в Берегові обмежили проїзд цього транспорту. Армагеддон. Це взагалі ужас. Дивіться, що зробили з дорогами. У нас дороги були нормальні до цього часу. А тепер все. Тут якщо 200 фур за день не проїде, то й одна. На мою думку, що фура, вона стоїть постійно в цих коломаннях. Морози були, підірвали все. Я думаю, ті гроші, які ми платимо за бензин, з яких йде внесок в ремонт наших доріг, розкрадають наші чиновники. Я вчора добирався, в середньому я добираюся до Іршави з Виноградова за 20 хвилин. Добирався колись, це було круто. Тепер півтора години. Колес нема, все. То всі твої. Де раз їхала, що тут стає, все, колеса нема. Бушояби сяде. Все, дорога ліякі. Але і це ще не все. Один із наших телеглядачів, житель цього села, надав нам відео, яке тиждень тому відзняли. На цих кадрах ви можете побачити роботу дорожників, які землею із камінням засипають дірки на шляху, що заповнені водою. Ймовірно, сподівалися, що цей ремонт переживе віки. Ще одна проблема – повільна руйнація будинків, які знаходяться біля дороги. Адже через вібрацію стіни в будинках не витримують, як і терпіння людей. Просто все лопає. Та й все. Тречина йдуть, та й дуже мною йдуть тречина такою. Все, розумієте, як іде повна гружина, як дорога. Файна, не дорога. Ну, то воно б'є так. І якби хтось заходив до вас. Скільки проїжджає тут фур в день? Ну, Боже, то не можна сказати навіть. А де сутки? У 6 по 5 разом. Ти просто бійте. Де, де, коли є, знаєте, просто трафили тепер так. Ось йде, може, допустимо, 2 фури, так. Ай, ну, а то обично йде. 5-6 одну колону. Там ще зупиняють, потім звідти там тут не можна проїхати. Ще раніше, що 2 неділі тому, як то було брили такі, там не можна було проїхати. Незважаючи на щорічні ремонти, після танення снігу вибоїни на дорогах просто жахають. Якщо взимку водії страждали через ожеледицю, то з приходом тепла вони стверджують, що їздити між населеними пунктами області взагалі неможливо. Будемо сподіватися, що компетентні органи звернуть увагу на ситуацію і шляхами. Ну а тим, хто збирається в подорож громадським транспортом, варто брати з собою більше грошей. Віднедавна перевізники підняли ціни на свої послуги, тож відтепер, аби доїхати з міста А в місто Б, доведеться викласти на порядок більше. Сергій Фомін спілкувався з перевізниками, пасажирами, з'ясовував, чим спровоковане подорожчання та що з цього приводу кажуть юристи. Тож далі про те, скільки потрібно брати у дорогу, дивіться уважно. Відтепер, аби дістатися із одного міста краю до іншого, доведеться платити більше. Закарпатські перевізники вчергове підняли ціни на проїзд. Через подорожчання паливомастильних матеріалів, а також стрибок цін на автозапчастини, користувачам приміського та міжміського транспорту потрібно сплатити за квиток більше на 15-20%, ніж зазвичай. Останнє підвищення тарифів було в 2015 році. Воно було затверджено розпорядженням головою обласної адміністрації. Туди ще держава регулювала ціни. Після набуття постанови Кабінету міністрів номер 240 державне регулювання цін знято на приміських і міжміських внутрішньообласних маршрутах. Тому перевізники самостійно можуть встановлювати обґрунтовану ціну на проїзд. Ну, самостійно встановлюється, це не означає, що встановлювати скільки я хочу.
А вони дійсно повинні обґрунтувати ціну, яка повинна бути рентабельна, щоб не було фінансового навантаження на громадян. У пані Алли з Івано-Франківська день видався не дуже вдалим із самого ранку. Жінка розповідає, прийшла на автостанцію, як це вона робить зазвичай наприкінці тижня, аби придбати квиток додому. І тут із подивом з'ясувала, що за проїзд їй доведеться заплатити вдвічі більше, ніж завжди. Якщо брати так, що я зараз їду в Івано-Франківськ, то білет подорожав на 100 гривень. 100 гривень перебільшили. А скільки ну, було? Було 100 гривень, 100 з чим-то було, а зараз 203 гривні. Хоча вартість квитка і більша в два рази, ніж зазвичай, жінка із порозумінням поставилася до підняття цін. Каже, що українців вже нічим не здивуєш. Криза. Я не готова платити таку ціну, але доводиться платити. Директор автостанції Андріана Екман каже, теперішнє підняття цін закономірно і чекати на нього потрібно було ще з 2015 року. Просто тоді регулюванням тарифів на проїзд займалися обласні державні адміністрації. Однак у тому ж році вони виявилися не готовими швидко реагувати на стрімке зростання вартості пального, яке подорожчало майже удвічі. Тому, коли контроль над тарифами передали безпосередньо самим підприємцям, ціни поступово поповзли вгору. Перевізники ж не можуть працювати собі у збиток. Тому що піднялися ціни на паливомастильні матеріали, піднялися ціни на обслуговування транспортних засобів. Зокрема, здорожчали запчастини на транспортні засоби, але більш детальну вам інформацію може надати перевізник, тому що у кожного перевізника при розрахунку нової таблиці вартості, при розрахунку нового тарифу є обов'язково підґрунтя для цього. До того ж, керівник автопорту наголошує, варто бути уважнішими при виборі маршруту, перевізника та часу поїздки. Виявляється, що тут можна реально заощадити. Існує багато різних варіантів, як можна правильно доїхати, тому що зараз жіночка брала квиточок до Івано-Франківську, то є в нас два Івано-Франківська маршрути, один з їх їде по коротшій дорозі, по коротшому шляху, відповідно, якщо коротший шлях, то і дешевша зупиночка Івано-Франківська. Якщо автобус їде через берег Білок-Виноградів на Міжгір'я, там є більша довжина шляху цього проїзду по маршруту, то вже й дорожча буде ціна, тобто пасажири не звертають на це увагу. І є навіть на Ужгород-Трак один і той же маршрут, але різні перевізники. Один з них підняв на 10% вартість, один підняв на 20% вартість. Та не всі пасажири із порозумінням ставляться до підняття цін. Наприклад, пасажири мукачівських приміських маршрутів доволі негативно відреагували на чергове подорожчання квитків. Далі – без купюр. Зарплата не повишиться, а вся ціна росте. От наскільки вам в середньому доводиться більше сплачувати? Ну, на 2 рублі більше. Зараз льготи відмінили від пенсіонерів, то взагалі ніякі рамки. Та я не плачу, бо я пенсіонерка, в мене пільги, а вийду 9 гривень у село. 9. Туди 9, ти 20 гривень. Та добре, зарплату, кажуть, ж підняли на 3,200 мінімально, а пенсію нич. Здавалося б, гривня чи дві – це ж такі дрібниці. Та коли справа стосується пенсіонерів, для яких кожна копійчина на рахунку, тут вже не до жартів. Однак, як запевняють спеціалісти, перевізники у своїх розрахунках прийняли до уваги потреби соціально незахищених верств населення. Безкоштовно перевозяться лише 6 категорій громадян. Це, в першу чергу, воїни АТО, члени сімей загиблих воїнів АТО, це в необмежених кількостях, афганці, чорнобильці першої і другої категорії, інваліди по зору першої групи з супроводжуючою особою і інваліди першої групи. Оці категорії перевозяться безкоштовно в необмежених кількостях в автобусах. Ну, я говорю, зокрема, за автобуси приміські Мукачівського району, що не виходять за межі району. До слова, пенсіонери теж у переліку. Логічно було сподіватися, що разом із підняття цін на квитки зміняться і умови перевезення. Зрозуміло, що в кращий бік. Адже одна із причин підняття вартості перевезень – це і підвищення зарплатні водіям. Новий сервіс відчув на собі пенсіонер із багаторічним стажем, якого просто викинули із маршрутки. То сьогодні я їхав в районному автобусі, я номер не взяв. Я хотів взяти номер, його не взяв. Ну, а каже… Діду, вилізайте. І кажу, я вилізу, я заплачу. Ну, але кажу, хай коса робить на його совісті найбуде. Не на державний, на його совісті. Тобто не звернули увагу, що у вас пенсійне? Юристи в цьому випадку радять не спускати все на гальмах і жорстко карати за такі витівки водіїв.
Прикро, що такі випадки мають місце, адже людина заслужено має право на пільги, і держава гарантувала їй це. В таких випадках я би радив особам, які стикнулися з такою перешкодою перевізників, зафіксувати номер автобуса, по можливості уточнити прізвище, ініціали водія, і, можливо, будуть якісь свідки, котрі бачили цей випадок, і звертатися скаргою або до органу місцевого самоврядування, до міської ради, якщо це в межах міста, або цю прокуратуру. Отож, не завжди вислів «краще погано їхати, аніж добре йти» справедливий. Людям варто усвідомити, що саме від них залежить, їздитимуть маршрутки чи ні, ремонтуватимуть їх, чи отримуватимуть водії свою зарплатню. Протягом кількох минулих днів кілька гучних справ, пов'язаних із вірусами та імовірними отруєннями у дошкільних навчальних закладах. Звісно, що дошкільна освіта переживає не найкращі часи, особливо у сільській місцевості. Якщо раніше денця перебували на балансі місцевих рад і по можливості із сільських бюджетів їм виділяли кошти на ремонт чи утримання садочків, то після переходу підпорядкування в управління освіти ситуація дещо змінилась і не завжди в кращу сторону. Наші журналісти без попередження відвідали кілька закладів Мукачівщини, аби побачити на власні очі їх матеріальну базу, а вже опісля звернулись за коментарями до чиновників. Що почула та побачила Ірина Ковальчук, дивіться далі. У невеликому селі Кучава один дитячий садочок. Кілька років тому поміняли дах та вікна, зробили ремонт, але лише у ігровій залі. Ми були при селі Радіші, а тепер тут нам треба ремонт. Я кажу, так, я тут стою, полу треба, все, столи, мебель би нам треба, дуже шкафчик або стінку якусь, бо старе все вже. Або обіцяють, казали, що дадуть. Де бачите, це меблі старі, їм потрібно ремонт, нові, краще. Це стільчики вже скільки років, багато років. Наразі у садочку одна різновікова група, яку відвідують 26 вихованців. Доглядають за дітлахами вихователь, помічник вихователя, а готує кухар. Триразове харчування, свіженьке, все готується. Району нам виділяє, привозять товар. І поварка готує свіженьке. Кружечки маємо новенькі, тарілки ще є старі, але теж в хорошому ще поки що становищі. Село Кучава відноситься до Верхньокоропецької сільської ради, очільник якої розповів, що планує і надалі виділяти кошти на ремонт садочка, незважаючи на те, що всі освітні заклади перебувають на балансі управління освіти. У державі на сьогоднішній день коштів не дуже багато є, але ми являємося, наша сільська рада, прибутковою, яка має хороший бюджет у цьому році. Або добудувати корпус ще один для групи, тому що там у нас у Кучаві-Буковинці є біля неохоплених діточок, біля 20. На проектно-кошторисну документацію та ремонт садочка передбачили кошти у розмірі 500 тисяч гривень. Такі ж суми виділять і на утеплення ДНЗ у селі Куштановиця та реконструкцію Верхньокоропецького, аби обладнати ясельну групу. Знімальна група відвідала садочок у селі Медведівці. Зовні будівля, приміщення якої ділять школа та ДНЗ, стара, потребує відновлення та заміни даху. Та от всередині все відремонтовано. У 2015 році був зроблений ремонт внутрі приміщень. Було все обновлено. Дитячий садочок тоді знаходився на балансі сільської, Кальницької сільської ради, і це було фінансування, і все було за цей рахунок. Це рік, як працюємо, було закрито, задоволені всі, дітки відвідують, харчуються. Зроблений ремонт дуже гарно, порівняно з тим, який був садочок. Зараз у нас дуже гарно. Справді, всі приміщення садочка побілені, сантехніка, меблі нові, постільна білизна та посуд і обладнання кухні також. Варто додати, всюди чистота. Батьки все здавали? Ні. Ви нічого не здавали? Ні. Державного бюджету? Держава. Все нове. За бюджетні кошти. Ну, може, трохи і батьки допомогли. Ні, не кошти батьків. То тамка, хтось тендер вірував, вийшов. На косметичний ремонт не давали, бо не потребували ми в цьому році, а так миючі засоби нам виділяли із бухгалтерії, нас все були по актах, все нам давали миючі засоби. Зараз сказали, що знову будуть виділяти там раз у півроку. Хоч садочок розрахований на дві групи, та наразі функціонує лише одна різновікова, у якій 23 дітей від 3 до 6 років. Бюджетний запит ми дали на цей 17-й рік.
Ну, а там як уже буде вирішуватися питання, бо ви знаєте, що ситуація зараз досить таки складна і взагалі в державі, і в загальному. Зовсім іншу картину побачили у садочку села Нижній Коропець. ДНЗ займає другий поверх будівлі біля сільради. На першому розмістилася школа перших-других ступенів. Тут все старе та потребує ремонту, а подекуди й заміни. Білизну постільну дітям. Ручники нам треба, що хочете, швидко повісти. Все треба було. Позирайте, які стародавні маємо серванти. Так, царі там понесосення, все є, а нема що, є нич. Нич, абсолютно. Що батьки нам купують, муючи через білизну, все. Силою батьків за допомогою, батьки нам допомагали. Ну, були кошти виділені теж за регіону, були виділені кошти. Це що ви зробили за кошти? Ну, ми зробили, це було побілку, ми зробили косметичний ремонт, ми зробили. Іграшок досить, теж батьки допомагають нам теж. Меблів нам треба. У садочку дві групи – ясла, де 18 діток, і різновікова, у якій 21 вихованець. Гавуть нам продукти, завозять своєчасно. Так що їсти готові є діточки у добрих, хороших умовах. На кухні, бо треба, тим, де умивальники, то вже, знаєте, тумбочки, то вже, ну, старо, як ніяк, вода бризкає, ну, то бо треба. Аби дізнатися, коли робили ремонт у садочках, покращували матеріальну базу ДНЗ, а їх на Мукачівщині 66, звернулися в Мукачівську РДА. Але голова направив нас з цим питанням до райради. Іван Михайло каже, коштів на фінансування всіх потреб закладів дошкілля не вистачає. До цього часу сільські ради могли, у них був садочок у них на балансі, і вони могли вкладати на ремонти чи на якісь обладнання, на покращення умов дитячого навчального закладу свої кошти. Зараз все передано на район, на районний бюджет, і вони з себе практично зняли відповідальність. Давайте, рішайте, що треба, ремонтуйте. Забезпечені зарплати є, я вже казав, а інші види, навіть десь якихось засобів, миючих засобів, треба шукати гроші, десь вже там деякі садочки ходять з батьками, говорять, але не вистачає, розумієте, і все. Загалом на ці потреби та забезпечення заробітної плати, на яку з освітньої субвенції вистачить коштів лише на півроку, потрібно 11 мільйонів гривень. Всі кошти, які в нас є, нам розподіляє тільки сесія районної ради, тому що ми фінансуємося всі із місцевого бюджету. Як ви знаєте, у нас місцевий бюджет не так є, не дуже багатим. По бюджетному запиту у нас тут 20 потрібно холодильників. Потрібно виготовити проектно-кошторисні документації на 4 садочки. Послуги та поточні ремонти. 20 закладів, які потребують поточний ремонт. Це заміна вікон, підлоги і так далі. Тож виходить, що заклади дошкільної освіти передали на баланс райдержадміністрації, а кошти на матеріально-технічне забезпечення не передбачили. Тож у недалекому минулому оновлення матеріальної бази ДНЗ не було, оскільки цього не передбачено і найближчим часом. Нагадаємо, на найнеобхідніші потреби дитсадків потрібно понад 11 мільйонів гривень. Яку суму виділять у Мукачівському районі на ці потреби, депутати вирішуватимуть на сесії 23 лютого. Україна надалі лідирує серед постачальників дешевої робочої сили за кордон. Тільки із Закарпаття на заробітки виїжджають близько 80% працездатного населення. На Воловеччині та Міжгірщині їх чи не найбільше. І чи не єдиний пам'ятник заробітчанам теж на Закарпатті. Воловеччина – один із депресивних районів, де рівень безробіття сягає офіційно 3%. Яка ситуація насправді, поцікавимося у тамтешніх. Місцеві жителі кажуть, рівень безробіття насправді у Воловецькому районі набагато вищий. Приблизно 60% став. Ну, так як тут не те, що мала зарплата, може просто малі можливості. Процентів 60. Багато людей. Великий, високий рівень безробіття. Люди не мають чим зайнятися. Ну, хто займається трошки туризмом, хто якимось малим підприємництвом, але переважна більшість знаходиться за кордоном на заробітках. Чехія, Польща, Росія. Лише три такі основні країни, де можна щось заробити і, ну, простіше всього поїхати, виїхати з країни. Дуже багато. А куди діватися? Є, бо немає грошей. Ціни великі. За газ повисили, за пенсію не повишають. Нічого не можна прожити. Всі ціни дорого, все взагалі. Діти вчаться, платити їм треба, а нема за що платити їм.
навіть на продукти. Ну, навіть пенсіонерка, я, наприклад, пенсіонерка. Я, щоб не жила з дітьми своїм, я б не прожила сама свою зарплату. Я маю пенсії 1500 гривень. Держлісгосп, газокомпресорна станція, залізниця, екологічний центр, заклади освіти, охорони здоров'я, культури, соцзахисту та приватний сектор, здебільшого деревообробні і туристичні фірми, на 26 населених пунктів Воловеччини, у яких проживає 25,5 тисяч чоловік, небагато підприємств, де працевлаштовані тутешні. Район депресивний. Бюджету утворюючих організацій мало. І зараз ви знаєте, що ще на районний бюджет лягли техпрацівники, що дуже негативно відобразиться. Залишається проблема з оплатою праці цим працівникам охорони здоров'я. Фактично їм вистачає десь на 8 місяців, на 7 в середньому місяці. Проблема з дитячими садками. Рівень оплат, а заробітна плата їм вистачає на 4 місяці. Офіційно щорічно з 13 тисяч працездатного населення району 3,5 тисячі людей виїжджають за кордон на заробітки. Ситуація із зайнятістю на Міжгірщині не краще. Люди працюють в основному на туристичних об'єктах, частково працевлаштовані в державній сфері і на лісопилках. Жителі села Пилипець та сусідніх населених пунктів зайняті в основному в туристичному бізнесі. Мало працюємо, туристів вже мало, мусню, погода така, не дуже вже. У найбільшому готелі Пилипця працевлаштовано місцевих приблизно 30 чоловік. Ще кілька десятків працює у приватних садибах. Деякі здають кімнати туристам, але всім бажаючим працювати робочих місць не вистачає. Люди працюють більш по Чехословакії, по Росії. А так виживають теж. На Шипуті там приймають квартиранти. Що людям робити? От бідуються, хазяйство держать собі такої невеличкої. Хто свині, хто кури, корови, вівці. На цьому газдують, помалу щось підробляють. І все, так, ну, їздимо на заробітки помаленьку. Куди вдасться, куди? За границю по Україні їздимо. Де як виходить? За границю, а де роблять? Всі. Нема тут у селі роботи. Нема. Пилипецький сільський голова підтвердив, безробітних майже половина працездатного населення. Кожна друга хата на заробітках або в Чехії, або в Російській Федерації. У зв'язку з тим, що це курортний район, саме Пилипець, Ростка, Подовець, тут трошки краще в цьому плані, що в свій період люди побудували великі хати. А зараз, коли я турист, то в цих же хатах переобладнали їх на зелені садиби. Перспективи вбачає у розвитку зеленого туризму. І тамтешні це розуміють. Тож активізувалися і лише за січень номерні знаки отримали 10 нових садиб. Єдина проблема – і туризм, і заробітки за кордоном сезонні. Що цікаво, підприємство району тим часом скаржиться на кадровий голод. На заводах та фабриках дефіцит працівників робітничих професій. Тут чимало відкритих вакансій, констатує директор Міжгірського районного центру зайнятості. Можу виділити таких роботодавців, як товариство «Іролі», яке систематично приймає швачок на роботу, обробників виробів. Є Міжгірський лісокомбінат, котрому також періодично, я би сказав, навіть регулярно потрібні верстатники, потрібні складальники. І на даний момент ми працюємо в тому напрямку, щоб ці робочі місця укомплектовувати. Найбільші підприємства в районі – лісокомбінат та швейна фабрика. Питання кадрів, кадровий голод – це на сьогодні, на жаль, як кажуть, питання майже по всій Україні. Зокрема, це робітничий потенціал кадрів, який на сьогодні, на жаль, дуже потрібний, зокрема, і в нашому районі. Оскільки підприємства знаходяться в районному центрі, то для жителів сільської місцевості така робота, вочевидь, не дуже підходить. Хоча фірми і пропонують довіз до роботи чи відшкодування транспортних витрат. Я можу говорити за минулий рік, тому що з нового року вже мінімально виросла, але того року від 3 тисяч, 3-4, 5 тисяч, залежно від кваліфікації, роботодавці наші пропонували. До того ж, на Закарпатті розташовані компанії, корпорації зі світовим ім'ям, що пропонують роботу і безкоштовний довіз як з Воловеччини, так і з Міжгірщини в інші райони. Але й така робота не всім до душі. З іншого боку, для чого йти працювати, якщо можна сидіти вдома і отримувати соцвиплати? Привселюдно про це працівники держорганів не говорять, але не на камеру розповідають, що людям набагато легше оформити собі державну допомогу і займатися своїми справами. До прикладу, найпопулярніші соцвиплати з безробіття на біржі, опікунам, мало
малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, матерям-одиначкам. А ще додайте до цієї суми 20% так званих гірських надбавок. Загалом на прожиття вистачить. Тож поки Україна не навчиться контролювати, як і кому виплачувати державні гроші, громадяни цим вміло користуються. Кілька місяців тому працівники лісового господарства вирішили щоквартально влаштовувати виїзні колегії. Збираються у одному з лісниць, де мають змогу ознайомитися з діяльністю колег, перейняти досвід та поділитися знаннями. Це свого роду екзаменування приймаючого державного підприємства. У минулому кварталі така колегія відбулася у Великобичківському лісгоспі. Цими днями іспит складало Тячівське, Брусторянське та Мокрянське ЛМГ. Яна Шершин слухала лісівників. Тячівське лісове господарство утворено відносно нещодавно, у квітні 2016 року з колишніх агролісів. Тим не менше, до прийому колегії готове і навіть має чим похвалитися. Адже врахувавши специфіку регіону, а саме негазифікованість села Нересниця, де, власне, і розташоване лісове господарство, почали заготівлю дров для населення. Цим самим допомогли не лише місцевим жителям, а й собі, адже є з чого виплачувати заробітну плату працівникам, оскільки державне фінансування відсутнє. Крім того, є й інші позитивні моменти після дровозаготівлі у лісництві. Більше було попередні роки самовільних рубок, як у цей час. Десь є велика робота пророблена лісовою охороною нашою. Краще виписати кубометр дров за 320 гривень, як потім платити штраф за один пеньок в середньому 10 тисяч гривень. А у Брустрянському лісомисливському господарстві хвалилися відкриттям нового будинку лісничого у Лопухівському лісництві в урочищі Октябрський. До цього часу лісівники не мали власної контори і в якості кабінету використовували приміщення у транспортно-механічному цеху. Вартість – близько 550 тисяч гривень. Зведений будинок лісничих – своєрідний початок реалізації інших проєктів, запланованих у лісництві. Ще плануємо построїти гостьовий домик і рибне господарство відкрити. Також цього року весною будемо запускати перший у нас розсадник. У нас був 2008-му, він зруйнований паводком. Велику увагу в Брустрянському ЛМГ приділяють і лісовим дорогам. Минулоріч було прокладено близько 5 кілометрів нових доріг загальною вартістю 506 тисяч гривень. Зроблено суттєвий ремонт лісових доріг довжиною 36,1 кілометр на суму 936 тисяч гривень. Побувала колегія і в Кедринському лісництві, де відкрили їдальню для лісівників. Важливість повноцінного гарячого харчування для працівників лісомисливської сфери дуже велика, особливо у зимовий період. Саме з цих міркувань і виходило керівництво при плануванні діяльності такого пункту. У майбутньому є план, що навіть з розвозкою гарячої їжі людям в ліс прямо в бригади. Ліси та природа Брустрянського лісового господарства надзвичайно мальовничі. Саме тому у планах є і прокладення нових та маркування старих туристичних маршрутів. У нас є заплановані, вже є запроєктовані туристичні маршрути. Є в нас багато рекреаційних пунктів, які вже побудовано і маємо в плані побудувати. Є вже промарковані, є в нас два основні маршрути промарковані. І надалі ми будемо працювати. У нас є спеціаліст у лісгоспі, у підприємстві в мене працює спеціаліст по рекреації, який займається сугубо цими питаннями. Безперечно, роботи пророблено чимало, однак не менше заплановано і на наступний рік. Екзаменатори залишились задоволеними, тож чи склали, приймаючи лісові господарства іспит, сумніватися не доводиться. Полегшити духовні та фізичні страждання важкохворих людей – це питання, яке уникають, але про яке говорити потрібно. Така мета паліативних закладів, які поки що в Україні рідкість. Один з таких відкрили у Виноградові. Анна Товт поїхала туди, аби розповісти про те, чому такі заклади потрібні. Є пацієнти, які задумаються, в сутки приймають до 20 ампул морфія. Умножайте. Недавно була пацієнтка, яка за 2,5 года или 3 года, яка різниця? Таких мало, але таких є. Прийняла більше 2000 ампул морфія. Этот хоспис рассчитан на 25 коек, а потребность оценивается примерно в 1200 человек. К сожалению, статистика такова, что 80% хосписных больных или паллиативных центров занимают онкобольные с мучительной болью. Такое понятие в медицине – качество жизни и достойно уйти в мир иной можно сделать. И мы обязаны, чтобы человек не мучился. –
Відбулася зміна керівництва і агенції, додавалися додаткові витрати по будівництву третього поверха, який у першочерговому першому проєкті не був передбачений. Тому в рамках проєкту співробітництво Польща, Україна, Білорусія, в рамках якого цей проєкт і будувався, район виступив долевою участю як будівництво, як приміщення, яке вже там було, колишнього військового штабу. От. І в рамках цього проєкту країнами Євросоюзу було виділено 800 тисяч євро, але частина грошей не була надійшла, а частина коштів була повернута. От. Але в той же час за декілька років із районного бюджету і за останній рік з обласного бюджету було виділено 10,2 мільйона гривень. В сумі вартість всіх з переводом в курс, курсові різниці близько 20 мільйонів гривень було. Он первый, и он даже лучше и оснащен, ну и новый, и оснащен, и сделан уже более современный, чем даже в странах Восточной Европы. То есть это такое серьезное учреждение. У нас есть аппарат, который приостанавливает деление раковых клеток. Мы находимся в палате интенсивной терапии. Это комната реанимационная, реанимационный зал. В этой комнате мы имеем электронный шприц, который позволяет дозировать препараты микродоз. Мы имеем функциональную кровать, которая в четырех плоскостях работает. Мы имеем антипролежневый матрас. Это кислородная подстанция, позволяет при включении в резетку воздух преобразовать в кислород. Семьдесят процентов сотрудников в течение 3 лет уходят. Они не выдерживают барьера психологического. И если человек приходит, он думает, что да, все красиво и хорошо, то видеть мучение и делать работу в любое время дня и суток, праздник, не праздник, это не имеет никакого значения. Мы ездили еще, пока реализовывался проект, мы были и в Словакии тоже были, я смотрел там хосписы, ну в Польше, естественно, тоже. Paliczyka i tak dalej, to ja mam syna w Liverpoolu. Och, ten jak ktoś chociaż słówko czy dwa powie po polsku. Dokładnie tak. З лютого 2014 року відкриття паліативне відділення прийняло 78 дітей з районів області. Географія пацієнтів ще невелика, бо справа для... Хоче, щоб дитина оздоровлювалася. Значить... В Україні, наскільки я розумію, я вам так, в общем, наскільки я розумію, недостатньо хорошо відрегулірований вопрос паліативної допомоги.
Тож бережіть себе та близьких вам людей. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтеся на адресу нашого каналу та заходьте на наш сайт. Наразі я прощаюся з вами, тільки добрих новин. Тримайтесь.